захід приурочили до 100-річчя з дня народження миколаївської актриси Алли Квасенко, яка працювала у театрі понад 30 років. Це буде постійна робота літературної композиції, творчі зустрічі з нашими провідними акторами театру. І саме існування нової сценічної площадки стане традиційно вшанування пам'яті таких видатних акторів, як Алла Квасенко. Василь Неволов був особисто знайомий з Аллою Квасенко. Вона була надзвичайно цікавою людиною в тому плані, що трохи ми, як називаємо акторів, самоїдами. Вона хотіла докопатися, а які ж ще невикористані потенціальні можливості у її героїні були? Чого ще там забракло все-таки? І худо, що приїх у службість знаменитий, тут вбивка кривавої, отвод. Мовчалін, хто так мирно все уладив? Для акторки Дарини Пундієвої сьогоднішній захід – це можливість не тільки вшанувати пам'ять Алли Квасенко, але й виконати роль, про яку завжди мріяла. Ще у студентські роки я хотіла виконати роль Софії Горя від «Розуму Грибоєдова». І коли нещодавно, 2 місяці тому, з'явився наказ, де я була у цій ролі, для мене це був просто захват, тому що це моя мрія. А коли я ще дізналась, що це буде творчий вечір такої легендарної актриси, про яку ходять просто легенди у нас в театрі, для мене це було велике щастя. Наступний захід на камерній сцені відбудеться 5 жовтня і буде присвячений відкриттю 85-го театрального сезону. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.